Вітаю, це подкаст «Токішові» Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Коженкова. Зараз будемо говорити про те, що робити з МСЕК. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, чи відпустять зі служби людей, яких мобілізували через дірку в законі, та як нардепи пропонують зняти з військового обліку українців, які живуть за кордоном. Я думаю, що всі вже бачили інформацію про десятків прокурорів Хмельницької області, які оформили собі інвалідність. Цю інформацію опублікував Юрій Бутусов на Цензорнет. В публікації йдеться про те, що це все стало наслідком корупційної змови з посадовцями Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертної комісії. Я нагадаю, що ці комісії займаються встановленням груп інвалідності. І цікаво, що раніше профільні організації говорили про те, що, може, нам МСЕК і не треба як такий, і треба займатися вже реформуванням цієї системи, але не дуже до них прислухалися. А от тепер Зеленський вирішив тупнути ногою, стукнути по столу і видати указ, в якому доручити Кабміну розібратися з комісіями. Іро, про що там йдеться? Перш за все, я хочу сказати, що некоректно вживати формулювання, що президент підписав указ про ліквідацію МСЕК чи видав указ про ліквідацію МСЕК. Він не має таких повноважень. Він насправді... І він цього і не зробив, в принципі. Він цього, в принципі, не зробив. Він руками РНБО доручив Кабміну ліквідувати МСЕК. Тобто, іншими словами, він запустив процедуру, ініціював процедуру, але ніяк не ліквідував. І насправді сам процес ліквідації МСЕК, він не буде сьогодні, він не буде через місяць. Ми повинні це розуміти. Через те, що це досить важлива структура і разом з тим досить, як ми побачили, корупційна структура. І ось, щоб її запустити в вірне русло, я особисто не вірю в ці терміни до 31 грудня, що буде все ліквідовано і з помахом чарівної палички з 1 січня буде досить гарно працювати. Передусім, а чи справа це президента? Навіть видавати ось такий указ, тому що зазвичай ми критикуємо, коли Зеленський руками РНБО щось намагається доручити Кабміну. Що ти думаєш? Насправді, відповідно до Конституції України, президент не має повноважень безпосередньо щось доручати Кабміну. Однак президент може видавати укази в межах своїх конституційних повноважень. І ось саме в межах цих конституційних повноважень він може вводити в дію рішення РНБО. А РНБО в нас досить таки цікавий орган через те, що ось це поняття «національна безпека і оборона», воно досить широке. Ми говоримо в контексті економічна безпека, безпека, коли в нас була пандемія. Тобто будь-що можна зашити в це поняття. І через те от виникає ця ситуація, що президент, маючи право, маючи конституційні повноваження, через РНБО те чи інше ініціювати в тій чи іншій галузі, він може собі, скажімо так, дозволити. Конституція йому теж це дозволяє. От саме таким чином впливати на перебіг подій в державі. Ну, але це про те, що президент знайшов лазівку. Тобто, ну, мені видається, ти, напевно, походишся як юристка, що право не можна якось читати дуже буквально. І отут мені здається, що це все одно про порушення, тому що це порушення системи балансу гілок влади. Так, однозначно, немає такого закону, який можна прочитати по одному. Завжди можна щось десь викрутити, знайти, як ти сказала, лазійку, і, в принципі, ось ми бачимо, це сталося. Про ліквідацію МСЕК сказав також міністр охорони здоров'я Ляшко. Мовляв, він не буде йти через це у відставку, тому що міністра охорони здоров'я немає вертикалі МСЕК, і він не має, мовляв, впливу на ці призначення. Мені виглядає трохи дивно, бо медико-соціальна експертна комісія, як ніби за замовчуванням, вона мала би підпорядковуватися Міністерству охорони здоров'я, але як воно є? Знаєш, це така позиція, я не я і хата не моя. Але насправді МСЕК, вони мають складну систему підпорядкування і формально вони все ж таки перебувають під контролем Міністерства охорони здоров'я, яке затверджує стандарти їх роботи, методики, керує загальними політиками,
помилками в медико-соціальної експертизи. Але МСЕК діють як державні установи, а інколи як комунальні установи. Тобто така в нас виходить трошки плутаниця. Видається, що таким чином, можливо, легше розподіляти відповідальність, не знайти, знаєш, крайнього, чи є воно, хто кому винний. Можна говорити, що оскільки це там комунальні підприємства, ну нехай відповідають за це представники громади, я то тут до чого. Але все ж таки, якщо МОЗ розробляє політики, МОЗ затверджує стандарти їх роботи, ну, якось сказати, що ми тут ні до чого, і це не наше підпорядкування, як на мене, нелогічно. Також Ляшко вже заявив, що функції МСЕК передадуть кластерним і надкластерним лікарням. А як це може виглядати? Так, це може виглядати... Ну, насправді, треба буде дивитися по ситуації, адже, щоб передавати кластерним лікарням, ця лікарня має мати, так як вони пропонують, Міністерство охорони здоров'я, реабілітаційне відділення з мультидисциплінарною командою фахівців, яка включатиме лікарів різних спеціальностей, типу там реабілітологи, психіатри, травматологи. І ось ці спеціалісти, вони братимуть безпосередню участь у оцінці функціонального стану пацієнта, та якщо потрібно проводити реабілітацію. А після реабілітації вже будуть визначати, чи підпадає цей, скажімо так, пацієнт під інвалідність, чи не підпадає. Я не знаю, чи я правильно з медичної точки зору виражаюся, але я говорю... Хай лікарі нас виправлять в коментарях, якщо їм щось не сподобається. Тобто, ну, насправді те, що передбачає реформа, це дещо відгукується з тим, що зараз є в ряду країн Європи, але насправді все ж таки кожна дієва реформа має мати за плечами дієві і обґрунтовані політики. Не можна просто так, знаєш, зруйнувати, сказати, що МСЕК завтра не робить, нас будуть там, ми будемо працювати на основі кластерних лікарень? Ні, це не запрацює. Потрібно якісно і повністю очищати цю систему від А до Я. Ти маєш рацію, і з цим погоджується наша колега Марина, яка, на жаль, має досвід з цією системою. Їй цей досвід не подобається, і вона ним поділилася. Я пропоную послухати. Мені 33 роки, і за своє життя через певні проблеми із здоров'ям мені довелося тричі зіткнутися із системою, яка визначає і призначає групи інвалідності. У 9 років я була в гіпсі від п'яток до практично плечей, тобто я не могла ходити, але ЛКК у районній лікарні сказала, що я маю прийти до них для того, щоб підтвердити, що я не можу ходити. Дуже гарно. В 14 років я пройшла тричі медичні комісії у двох лікарнях, двічі в районній з різницею в місяць і одну в обласній, для того, щоб підтвердити, що я не симулюю і мої суглоби не відновляться, нога не стане на місце і ніколи вона не буде, в принципі, нормально функціонувати. Потім це мені довелося повторити вже у 18 років на дорослій МСЕК. Так само треба було 3 або 4 рази пройти медогляд в різних лікарнях, в різних лікарів, для того, щоб вони підтвердили, що я не симулянт. Власне, атмосфера там така, що ти готовий заплатити, зробити будь-що, аби тільки там не з'являтися. Я собі пообіцяла, що я ніколи не буду залежати від цієї системи, і я собі зароблю ті гроші. Просто на першому курсі мені дійсно треба була ця соціальна допомога, щоб мені було за що жити. І після того, як я вже пішла на роботу, більше до цієї системи я не зверталася, і мені дуже-дуже-дуже шкода людей, які дійсно мусять мати з нею справу. Я бачила тезу, що зараз хороша можливість перейти від застарілої системи встановлення груп інвалідності, де людині кажуть, які в неї обмеження і що вона не може робити, до міжнародного класифікатора функціональності. Наскільки я розумію, ідея в тому, щоб максимально допомогти людині відновити здоров'я, де це можна зробити, і потім підказати, що вона може зробити. Знову ж таки, якщо щось я некоректно кажу, то я запрошую лікарів до нас в коментарі нас виправляти. Що ти
ти про це думаєш? Я думаю, що насправді це досить непогана ініціатива, адже на сьогодні в нас МСЕК тільки визначає групу інвалідності і живіть з цим як хочете. А якщо б ми надавали після визначення цієї групи інвалідності якісні медичні там реабілітаційні послуги, далі, можливо, в колаборації із Мінсоцполом проводили якісь соціальні реформи і надавали соціальні послуги, тобто це все б набагато покращило саму систему, саму структуру і якість життя людини з інвалідністю. Через те, що в нас сьогодні людина з інвалідністю, вона десь залишається за соціумом. Як би ми цього не говорили, але от воно в нас чомусь так укорінилося ще з часів Радянщини, що ми не помічаємо цих людей, але вони є, і це частина нашого суспільства, і треба якісно з ними взаємодіяти. А знаєш чому, мабуть? Тому що держава навіть не знає, не розуміє, хто ці люди, які їхні потреби, не бачить за ними, власне, людей з певними потребами. А я цю тезу взяла з допису Павла Ковтонюка, який був замміністром Супрун колись. І він пише, що в нас, коли говорять про МСЕК, то зараз говорять більше про медичну сторону і про корупційну сторону цього питання, але не говорять про соціальну сторону. І от фактично держава бачить людей з інвалідністю як якусь дуже уніфіковану групу, де кожен має однакові потреби, і ці потреби нібито можна задовольнити однаковими послугами, наприклад, пільгами. Треба змінювати оцей підхід. Як ти думаєш, що тут можна було би зробити? Так, це, до речі, дуже гарна думка, і я з нею абсолютно погоджуюся через те, що оцінити ступінь інвалідності, так як ми раніше говорили, це перша така, якби, сходинка цього всього. А якби ми могли якимось чином виокремити це все в окрему діючу структуру, яка, знову ж таки, не тільки оцінює групи інвалідності і людей, чи мають вони право на інвалідність чи ні, а й допомагає їм по життю, створює всі належні умови, пільги, якісь субсидії і виплати по інвалідності. Ну, і це не тільки про пільги, це про те, щоб допомогти людині адаптуватися. Та бути повноцінною частиною суспільства, якою вона має бути. Так, але ж по факту, от людина отримує інвалідність і часто вона навіть не знає, що її передбачено. Тобто людина не знає, де отримати ці пільги, ці черги шалені, просто довідка на довідку за довідкою, і ти проводиш, людина і так нездорова, а вона в чергах проводить більшу половину свого дня. Це так не має бути, система має бути адаптована під людину, а не людина адаптуватися під систему. І держава має всіляко допомагати адаптуватися ось людям із обмеженими можливостями. Інвалідністю. Так, неправильно вже казати. Добре, вибачайте. Людям з інвалідністю в наш, скажімо так, соціум. Ще одне питання в мене не про медичний і не про соціальний бік МСЕК, а оцю корупційну історію, з якої ми, в принципі, почали. А як так сталося, що ця структура настільки корумпована? Бо мені видається, що якщо ми не розберемося з цією глибинною проблемою, то якби ми щось не реформували, є ризики, що воно зрештою буде таке саме. Так, дійсно, ти права. І ось цей скандал з МСЕК у Хмельницьку, він підсвітив існуючу проблему. Я нагадаю, що в контексті цього скандалу було поставлено на конвеєр виготовлення фальшивих довідок для ухилення від мобілізації. Але насправді проблема має дещо глибший характер. І ось якби не ось це все, не відкрився цей гнійник, можливо б і далі це замовчувалось через те, що зрозуміло, що це вигідно тим чи іншим людям. Я нагадаю, що в Хмельницьку кілька десятків прокурорів отримали інвалідність і отримали виплати, пенсію по інвалідності. В чому вся суть проблеми? В тому, що в законі про прокуратуру є така невеличка відсилка, але вона досить важлива, що саме прокурорська пенсія по інвалідності, вона велика. Я, на жаль, не можу сказати точну суму через те, що це залежить від ряду чинників, але вона значно більша, чим в пересічного
інваліда, чи в, скажімо так, особи, яка отримала пенсію по чорнобильські виплати, чи тим більше зараз ось ці ветеранські виплати. І це неправильно, так не має бути. Це такий наш внутрішній ворог, з яким треба боротися. І ось допоки ми не поборемо, ми не зможемо сказати, що реформа МСЕК, ось вона в нас успішна, вона гарно закінчилася, і ми маємо якісь результати. До речі, сьогодні я прочитала, що на свіжому засіданні Кабінету міністрів було визначено, що Пенсійний фонд України разом із силовими органами проведуть такий швидкий експрес-аудит ось всіх цих призначених пенсій прокурорами і в цілому іншим держслужбовцям. В них є 3 місяці, щоб це все зробити. Я, чесно кажучи, не зовсім вірю в швидкі аудити, в їхню, скажімо, успішність. Через те, що ми знаємо, що все, що робиться швидко, воно не завжди робиться якісно. Але маю надію, що в майбутньому, коли ось пройде в цілому реформа МСЕК, в нас все-таки будуть, і буде не один зовнішній якийсь аудиторський наглядові ради, які будуть дивитися, і чи дійсно людині дають інвалідність з підставами, чи, можливо, все-таки десь щось знову знайшли, якусь чергову лазейку в законі і з цим користуються.